Привет, друзья! Сегодня будет очень интересное видео, то есть я решил с другом поехать в Польшу, и я буду снимать, показывать вам, где, как мы перетинали кордон, сколько мы тут были. То есть абсолютно все вы будете видеть, и далее мы едем, будем пробовать найти работу тут, и покажу, яка робота, що ми робимо, побачите це від першого лиця, побачите місце, де ми будемо жити, де ми будемо робити, саме місто побачите. Ну, тобто вам треба буде слідкувати тільки за каналом, щоб не пропустити нове відео, і тоді все ви побачите. Зараз ми на українському пропускному пункті, ну, на українському кордоні вже, там далі знімати не можуть, бо не можна знімати, бо кажуть, що может быть проблемы. Ну, то есть вот такие. Слідкуйте за этим всем и будете бачити. Ну, зараз мы перетнем кордон, там дальше будет зупинка, я покажу, что я там купляю якусь сим-карту, ну, тобто все это будете бачити. Ми приїхали в місто Тарнув. Зараз йдемо шукати таксі. Трохи, чесно кажучи, втомився, бо всю ніч їхали. На кордоні стояли польському 1.5. Ну, там не було що знімати. Взагалі, по-перше, темно, нічого не видно. А по-друге, тут посиділи в автобусі. Вийшли один раз, нас просканували там сумки через сканер. Ми пройшли бігом, все. Ще не було, що взагалі там робити. Ну, зараз шукаємо таксі, будемо добиратися куди там. Вон, таке місце. Коли ми взяли таксі, приїхали зранку. Приїхали ми в хостел, називається Інка. Туди приїхали, там, типу, той роботодатель, який нас, типу, наняв, сказав, що ні, ви там селитися не будете, вам треба приїхати в офіс, типу, це, ну, ми вирішили на свою голову зекономити і пройтися просто пішком, бо показувало, що, типу, 50 хвилин, ну, це не так багато, ми подумали. І пішли. В результаті ми ходили, бродили, 2 години шукали. Офіс, знайшли офіс, там на нас подивилися, сказали, що давайте ви пройдете медичну комісію. Пройшли ми, пішли, вертаємось ми назад до ЖД вокзала, там якраз де ЖД вокзал, там і автостанція, там же ж і типу лікарня їхня така. І там ми проходили. Пройшли туди, там нам сказали, о, ви вже там подивилися часи, ви вже пізно пройшли,
значить, приходьте взагалі, починайте там з таких-то кабінетів, і тоді вже саме в стані буде кабінет, вже тоді туди прийдете. Він там буде у вас п'ятий в списку. Ну, в общем, ми хорошо сказали, пішли назад в офіс. В офісі на нас подивились і сказали, типу, ну, хорошо, раз уже так, типу, не пройшли, окей, йдемо селитися і так далі. Селитися нас заселили в таку кімнатку, де немає тупо тільки одні двері і ліжка двох'ярусні, ну, добре, такі, типу, желізні. Я, звісно, в КПЗ ніколи не був, але я згадав зразу армію. Такими ліжками здоровими. Після того ми вже якби заселилися. І ми просто як лягли спати, це був десь, це було десь 2 часа дня. Ми діли, встали в 8 годин вечора. Ми проснулися, похавали і Даша злягли спати, бо так втомилися за цей переїзд, що просто не передати. Рано ми вже проснулися, пішли проходити в ту медичну комісію. Скажу так, що враження якісь там нові. Ну, як особо таких немає, тільки що я замітив в лікарнях їхніх. Це є якась така, скажімо так, вихованість, а не таке, як би я сказав, бедлоцтво, як в нас в Україні. Там якщо приходить там врач, приводить якогось там пацієнта, і врач питає, хто тут останній в черзі в цей кабінет. Там хтось говорить, я. Він говорить, ти за ним стаєш, ждеш чергу, і тоді йдеш. А не так, як у нас. Привіз, запхав той кабінет, все, типа, йому там все порішали, поробили, він пішов, бо їм сильно больно надо. А остальним, ті, які чекають в черзі, їм не надо. Ні, вони так тут стоять, по приколу просто. Дай. В общем, такого немає. Типа там зайти, ой, мені там швидко, мені там підписати, мені там то, мені там ето, це теж не дуже так проканає, тому що не буває там, якби, то, ну, бувають такі випадки, але говорять, типу, я на хвилинку, там одна бабка така була. Вона зайшла, вона щось спитати, типу, хотіла. Вона там простояла 10 хвилин в кабінеті побула. То вона вийшла, то її там чуть не заглювали за оце, і вона пояснювала, типу, що в неї там бабуля стара, ну, і, типу, її мати, наскільки я зрозумів. І щось там для тої бабулі треба було, через те вона там так була, там просила вибачення. Потім в ітозі їй сказали, що, типу, все добре, типу, хорошо йди, все. А в нас ще нагрублять. І, в общем, так далі, так далі. Пройшли ми ту комісію, типу, все нормально. І результати аналізів деяких, там, з пальця кров, там, з вени, те, що брали, вони їх давали буквально зразу майже. Там 3 хвилини треба було почекати, і все, був вже результат оцих от таких аналізів. Результати аналізів їхні. Пізніше вже ми пішли в офіс, усе здали і вже пішли, отримали форму. І після того, як отримали форму, то ми вже могли спокійно йти назад, типу, там, де ми жили в тій кімнаті. І вже після того вже ми там віддихали, ми отримали форму. Форма така, я покажу, досить цікава, така помаранчева з чорними вставками і з чорним, типу, штанами такими і такою жилеткою. Згадав зразу помаранчеву революцію, коли побачив цю форму. Інтересно. Дай. В общем, отаке. Ну, далі побачите, там зараз буде відео. Побачите, типу, кімнату я покажу.
І разом покажу, що ми робимо. Це виходить, ми приїхали на фірму, яка встановлює сонячні панелі. Тобто ми приїхали, тут день, два, три, поки це вихідні, ми зараз тут поживемо, а далі ми будемо їздити по об'єктах і тут встановлювати ці сонячні панелі. Там може бути 3 панелі, може бути 6, може бути 30, 60, 40. Це все типу по частних домах. Тобто це постійно виходить жити. Тобто так, зробили об'єкт, поїхали в друге місто. Ну, на друге, там де треба ставити цю станцію, цю сонячну. Це може бути за 40 кілометрів, може бути за 800 кілометрів. Ну, тобто по всій Польщі. Це нема такого місця, де ми будемо постійно жити. Ми будемо постійно жити в гостиницях. Тобто вечором зробили роботу, закінчили вже кінець дня. Знайшли гостиницю, живемо в гостиниці, в цій гостиниці, поки не зробимо об'єкт. Зробили об'єкт, їдемо в інше місто, робити другий об'єкт. Відповідно, там вже шукаємо гостиницю. Тобто всі оці переїзди, ну, об'єкти, оці гостиниці, ці міста, я буду старатись вам показати, але я не обіцяю, що в мене це вийде зробити. От дуже часу буде мало. Якби вечором. Ну, в общем, отак. Зараз побачите все остальне. Тобто тут я в місті вже коли приїхав, побачив вишку. Вона так на такому горбу. Ну, на горбі. Тобто я не знаю, що це за вишка. І недалеко там, де ми живемо, ще є цегляна труба така висока. Ну, там вона метрів 70 приблизно. Але нічне місто має бути теж видно звідти. Ну, тобто, дивіться, яка кімната і, ну, і що ми взагалі зараз робимо там на складі. Збираємо просто кріплення такі, на яких тримається сама сонячна панель на криші. В общем, от так. Тут ми живемо. Тут огнетушитель. Це температуру виставляти. Бачите? Перша камера. Тут друга камера. Коридор. Це третя. Це тут, де я поки що тимчасово живу. От наша шафа. Кімната. От ліжко. Бачите, желізне, як і говорив. Не як в армії або в якомусь ізоляторі. Ну, це моє. На першому поверсі. Покажу кухню. Це десь там двері на склад ідуть. Це кухня в нас. Така теж з огнетушителем. Це я. О, це в нас кухня така. Це кухня. Це холодильник наш скромний. Бачите? Це типу така ванна з туалетом. Тут одна кабінка. Тут друга кабінка. Холодна гаряча вода, з водою проблем немає взагалі ніяких. Це стиралка, вон два умивальника.
Ну, оце ж саме туалети. Один, другий. От так от. От так поки що скромно. Ну, далі буде краще. Ще слідкуйте за каналом. Ви побачите скоро нове відео. Буде обзор готелей там, де ми будемо жити. І так далі. Буде дуже цікаво.